Сьогодні знаходимося на полі фермерського господарства «Талісман Агро» на посіві озимого жита. Спостерігаємо відновлення вегетації, яке почалось буквально пару днів назад. Є відростання кореневої системи вторинної. Фаза розвитку, що спостерігається по полю, це у нас BBCH30. По пагонам від 4 до 8 в середньому. Погодные условия, было очень много снега, в среднем где-то сантиметров 50 снега, местами больше, ну минимум 30 на поле было снега. Снег лежал долго, сошел примерно недели полторы назад, 30-28 марта. Проблема этой зимы, лежал снег, и где-то после Нового года он почти весь растаял. Вот. Но осталась корка льда, где-то сантиметров 5 по всему полю. Вот. И эту корку потом еще накрыло снегом, ну, 30-50 сантиметров. Вот. Поэтому мы видим результат на поле такой. Больших морозов не было, 2-3 дня 25 градусов. Вот. А так зима была мягкая по температурному режиму. Снігова пліснява спричинена, зокрема, погодними умовами і також тим, що був попередник ОВЕС, тобто не найкращий попередник для озимого жита. Частково є повністю випадіння, частково є випадіння, яке вже не відновить свою вегетацію. Є рослини, які вже ще живі, починають відновлювати цю вегетацію і розвиватися. Основна рекомендація при пошкоджених посівах снігової пліснява – це проведення бронювання. Планируем в ближайшие дни заехать с разбрасывателем, уже разбрасывать селитру аммиачную. В норме 200 кг на гектар. Ну, оцениваю состояние среднее, много снежной плесени. В ближайшее время только разбрасывание, подкормка селитрой. Вот. Ну, а потом будем уже работать гербицидом. Зараз основна рекомендація для цього господарства в цих умовах, якомога раніше внести азотне добриво, в нормі 200 кг аміачної селітри і провести боронування.